Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Інтеба» програма «В кадрі». І гість сьогоднішньої програми – Олександр Алєксєєв. Співак, актор та навіть каскадер. Сашко вже має досвід зйомок у кліпах, у рекламі та в повнометражному кіно. Щоправда, глядачі його в кіно ще не бачили. Що було не так із королем Данилом? Та як тернопільський актор оцінює український кінематограф? Чим займається зараз? Та чому тернополяни можуть бачити його і охоронцем у нічному клубі, і навіть таксистом? Дивіться. Сашко, думаю, наші глядачі тебе знають, якщо не всі, то в більшості знають і як музиканта, і як актора. Як себе зараз позиціонуєш ти? Зараз я позиціоную більше як актор, тому що мені подобається кіностворення, мені подобається розвивати кіноіндустрію, яка також піднімається з колін, яка розвивається в Україні. Я розумію більше, що я в кіно можу бути творцем. В музиці я здебільшого виконавець. Мені подобається виконувати українські пісні, я продовжую співати, але розумію, що більше можу принести і більше задоволення мені приносить саме робота в кіно. Коли ти вступав на театральне, чи ти відразу знав, що займатимешся і музикою паралельно? Як відбувався цей перехід від акторської майстерності до музики? Адже спочатку тебе так чимало людей знали у зв'язку з тим, що ти був учасником тріади, так, першого складу. І чому потім пішов звідти і як от вже перейшов більше до акторської діяльності? Чому я пішов на театральне? Тому що все моє початкове життя з дитинства було пов'язано з мистецтвом. Пішовши на театральне, я не знав, до кінця не розумів цієї професії. Я просто навчався, я розумів, що це мені подобається, це приносило задоволення мені. Я бачив прихильність глядачів. Пізніше музика, сцена, тоді виконання українських пісень, тобто пішли ми на X-Factor з метою розвитку української пісні. І я зрозумів, наскільки важливі ці елементи. Українська музика для українців, українське кіно. В 2015 році я потрапив на Схід, в Авдіївку, і там спілкувався з людьми, які воювали там. От один чоловік сказав мені, каже, зброєю тут, ти тут можеш зробити багато, але у тебе є талант, у тебе є вміння, яких немає в багатьох, і в тебе є оцей патріотизм. І цим всім ти можеш зробити набагато більше там, де йде інформаційна війна. Тут ми воюємо зброєю, а там можна воювати словом. І потрібно воювати словом. І я продовжую розвивати це все. Я не їду за кордон, хоча деколи буває і дуже важко. Я стараюсь. Та є пропозиції? Маю на увазі на підзаробіток. Я стараюся тут продовжувати розвивати те, що необхідно, те, до чого лежить моє серце. І на даний момент мені це вдається. Що мені подобається? Те, що вдається, люди прислухаються дуже багато. Наприклад, дуже багато людей прихильно ставляться до українського кіно. Коли я приходжу в кінотеатри, я дивлюсь з кожним днем все більше і більше анонсів нових фільмів. Це українського виробництва. Мене це страшенно тішить. І я також хочу бути причетним до цього, і я максимально готуюся до всіх своїх ролей для того, щоб українське кіно ближчим часом вийшло на належний рівень, щоб з нами рахувалися, щоб українське кіно дивилися, щоб дивилися ті самі українці. Проблема в тому, що ми з давніх давен, з самого дитинства, привикли до якісного кіно. Ми привикли до голівудського кінематографу. А там вже давним-давно працюють професіонали. Ми на стартовому етапі. Ми починаємо тільки навчатися. От. І тому не завжди український глядач буде дивитися українське. Тому що він розбалований
голівудськими хорошими стрічками. Тобто ти ведеш до того, що українське кіно зараз не настільки професійне, так? Який досвід у кіно зараз вже є у тебе і чим би ти хотів зайнятися? Зараз я працюю, великою кількістю працюю над рекламами, фільмами деякими. Я займаюся не тільки акторською діяльністю, хоча у мене, я себе заставляю працювати майже кожного тижня, тиждень через тиждень в мене виходить зйомка одна-друга. Ми працюємо зі зйомочкою від самого початку, від створення сценарію до створення образів і до кінцевого продукту. Також я займаюся бойовими постановками. Я готую людей до фільмів, готую каскадерів. Здебільшого бувають каскадери непрофесіонали. Тобто мені потрібно створити масові бої. Нещодавно у Тернопільській області знімався фільм «Джура Королевич». То мені потрібно було підготувати в районі 60 бійців, які не являлися каскадерами, до масових боїв. Це ти не був такого досвіду? Я ще на хвилинку тебе... Спершу це була театральна школа в нашому педагогічному університеті. Я навчався цьому. У нас був предмет «Сценічний бій». Я зрозумів специфіку цієї роботи, зрозумів, як потрібно будувати це все. Пізніше це все самонавчання. Так склалося, що мені пощастило бути в Штатах з людьми, які створювали фільм «Воїн». Можливо, ви чули там про двох братів, які билися в клітці, в рингу. Вони мені пояснили ще по-іншому, як це виглядає. Пізніше я почав цікавитися від популярних людей, почав читати статті, почав переглядати відео, які надихали мене, які подобалися мені, з Джекі Чаном, з Брюс Лі і їм подібними людьми. Я набирався досвіду. Я спочатку вчився, потім почав цим займатися практично. Зараз, на даний момент, у мене 3 тренування в тиждень. Я займаюся каскадерством. Я займаюся постановками боїв, я займаюся своїми трюками. І повертаючись до кіно, це був Джура Королевич. Я займався дознімальною постановкою. Тобто на знімальному майданчику працював вже постановник боїв, а мені потрібно було підготувати людей, щоб вони приблизно розуміли, як працюється в кіно, як працюється в кадрі. Ти займався у Джурі Королевичі виключно підготовкою, чи також мав там і роль? Що це фільм «Казка», так? Так, фільм «Казка». Я займався там тільки бойовими постановками і приймав в цьому участь. Також займався бойовими постановками і працював як актор у кліпі, який вже на даний момент вийшов. Це VIP Тернопіль, Village Style. Там ми відтворювали досить кумедну постановочку. Бійка в сільському клубі. Було смішно, було прикольно. Але, знову ж таки, я зіткнувся з тим, що там десь в районі 30 осіб було звичайних людей. Хтось стоматолог, хтось будівельник, хтось оператор, хтось бухгалтер. І їх всіх потрібно було перелаштувати на кіно. А як ви розумієте, не кожен може працювати на камеру, не кожен може легко себе поводити природньо. Тому мені потрібно було день для того, щоб їх перелаштувати. У нас там було і падіння зі сцени, у нас там було, що коликами билися по спині, і через двері вилітали. Дуже багато цікавих таких моментів, які ми, в принципі, успішно створили також. Що мені подобається, що я ставлюся до цього з повною віддачею, і воно відповідно до тебе приходить. Наступний кліп також з бойовою постановкою. Люблю я це. Люблю я, тому що не по тій причині, що це тільки мені симпатизує, але й тому, що я розумію, потрібно бути різноплановим актором. Потрібно вміти декілька
різних речей робити. Бути ліричним актором, бути драматичним актором і вміти рухатися в кадрі. Наприклад, з кого ми в дитинстві, хлопці, дівчата, беремо приклад, які ми фільми пам'ятаємо, екшени пам'ятаємо, правильно? Ми пам'ятаємо з дитинства, маю на увазі. Ми пам'ятаємо те, що захоплює. Так? І, наприклад, візьмемо Джейсона Стетхема. Так? Він робить трюки. Він є непоганим актором. Правильно? Візьмемо нашу школу. У нас дуже мало таких акторів, які роблять декілька цих позицій. Мало. Але їх потрібно розвивати. І цим самим я зараз займаюся. Я зараз працюю в медійній школі, де навчаю дітей бути різноплановими. Навчаю бути їх як драматичними акторами, як перевтілюватися, як правильно працювати в кадрі і бути пластичними. Тобто вже маючи якийсь певний свій досвід, намагаєшся ним ділитися? Тільки так. Не можна ділитися тим, що ти прочитав в книжці. Не можу не запитати тебе про «Короля Данила», фільм, де ти спочатку був задіяний, потім якимось чином так сталося. От розкажи, що, власне, сталося, що ти перестав грати роль «Короля Данила», на яку ти вже був затверджений, наскільки я розумію, вже починалися зйомки, правильно? Зйомки вже тривали. Зйомки вже тривали, але, знову ж таки, ми зіткнулися з тим, що український кінематограф ще не готовий до зйомки, ну, як не готовий. В той момент ця команда не була готова до зйомки повнометражного фільму. Амбіції є, бажання є, а от вміння не вистачає. Тому в кінцевому результаті цей фільм виявився провальним. Тому що, по-перше, не було створено відповідної організації, не було створено правильної побудови сценарію. Я готувався до цього фільму 7 місяців. У мене не росла борода, у мене була коротка зачіска. Фізична форма моя була набагато слабша, скажімо так. Моєю метою було висвітлення короля Данила таким, який він був насправді, і подати його в такому світлі, щоб діти хотіли читати історію України, історію його життя, тому що вона нас по-справжньому велика. Це велика людина, велика постать. Я хотів, щоб пам'ятники, які знаходяться у нас в Тернополі, люди не казали, давайте зустрінемося біля коня, а розуміли, чий це пам'ятник. У нас більшість глядачів, більшість людей не розуміють, чиї це постаменти знаходяться. Тому я хотів оживити цю історію, подати легше, щоб діти не читали книжечку, а поглянули фільм, зацікавилися і тоді її прочитали. Свідомо ставилися, так? І що, власне, сталося? Чи збереглися адекватні стосунки із командою, чи ні? Чи був конфлікт такий? Конфлікт виник, тому що тоді була страшенно напружена атмосфера. Я розумію, що всі хотіли створити досить непоганий фільм. Але я пішов з цього проєкту по тій причині, що я розумів, що робиться непрофесійний продукт. І після того, коли мене зобразили у цьому фільмі, коли я би відпрацював у цьому фільмі, моя кінокар'єра би закінчилася. Тому що, працюючи в цьому, в чому я працював, починав працювати, і розуміючи, мені не дали сценарію, я приїжджаю на знімальний майданчик, запитую, мені пояснюють, що сьогодні дамо сценарій, завтра в нас прогон, репетиція, і на наступний день ми працюємо. Я приїжджаю, мене гримують, вдягають, відправляють на знімальний майданчик. Я кажу, так, що ми робимо? Тут у нас невеличкий діалог, в тебе діалог з мамою. Кажу, добре, зараз тобі текст дамо. Шукають текст, тексту не знаходять. І тут освітлювач говорить мені, я знаю текст.
Я кажу, добре, давайте текст. Ми відпрацювали так одну сцену, другу сцену. Ви розумієте, якщо я, наприклад, головний герой, то моя лінія повинна бути одинакова від самого початку до кінця. Тобто є ведення однієї лінії. Ти як головний герой, і взагалі кожен персонаж має свою лінію. А коли ти не розумієш, що? Це так само, як людина без мети. Куди ти рухаєшся? Чому ти рухаєшся? Ти просто рухаєшся. А куди ти рухаєшся? Незрозуміло. В кінцевому результаті ми маємо те, що маємо. Вийшов цей фільм. І в цьому не винні творці. В цьому винен час, в цьому винен сам період. Ми тільки готуємося, ми вчимося. І такі помилки будуть дуже часто. І вони виникають дуже часто. В Україні знімається в районі там, 50 фільмів на рік. Ми бачимо тільки декілька із них, так, які кращими вийшли. Більшість із них ховаються, тому що ну, це природньо. Але якщо не помилятися, тоді ми не дійдемо до рівня Голлівуду. Держкіно зараз активно працює, в принципі, але дуже різні є відгуки щодо того, наскільки якісні матеріали, наскільки якісні відбирають фільми для реалізації, які потім і фінансують. На що би ти хотів звернути увагу? Над школою. В нас вже є місця, звідки брати цей досвід. Наприклад, я роблю це таким чином. У мене соціальні мережі налаштовані на популярних світових зірок. Так, наприклад, більшість людей у світі 80% часу приділяють соціальним мережам. Правильно? Їдемо в транспорті, де ми знаходимося? В телефоні. Так, маємо вільну хвилинку, ми що робимо? Відкриваємо телефон. П'ємо каву, відкриваємо телефон. Зранку відкриваємо телефон. Я це все проаналізував і зрозумів, що за друзями своїми слідкувати мені не цікаво. Мені цікавіше їх побачити вживу, поглянути на них, запитати, як їхні справи. А соціальні мережі я повністю перевів план роботи. Я слідкую за голлівудськими зірками, взагалі за світовими зірками. Як створюється кіно на Заході, так? Як вони працюють, як вони розвиваються, як вони створюють цей кінопродукт, саме ставлення, сама культура. І це мене надихає, і це мені допомагає розвиватися. Останні мої проекти, наприклад, останній мій проект це був з Іваном Яснієм у кліпі «Нічлава», падаючи на сніг. На реальних подіях побудований сюжет. Тобто наш український боєць, наша українська команда загинула на Сході. Так? І ми відтворювали ці події. Ми спеціально готувалися з великою кількістю професійних бійців. Ми дізнавалися більше інформації про Схід. Я усвідомлений в тому, що відбувається, як відбувається. Але мені потрібно завжди більше інформації для того, щоб створити по-справжньому хороший образ. Я дивився ці відео, я читав книги, я взагалі оце все хотів перейнятися цим. Наскільки важко потім виходити з цього стану? Адже тематика така далеко не проста, і входячи в роль, чи легко потім налаштуватися на щось інше? Дякуючи своєму викладачеві В'ячеславу Антоновичу Хім'яку, він навчив нас, як входити в роль, так і виходити з неї. Виходити важко. Безперечно, важко, тим більше з таких ролей, коли вони зачіпають твоє серце. Так? Для мене це дуже ранима тема. Взагалі, війна в Україні – це для мене дуже тяжко. Так? Неприємно, тяжко. Тому вся ця ситуація, яка відбувається, вона мене зачіпає зсередини. Але вміння, оцей весь досвід, який я пройшов,
мене навчив, дуже швидко виходити з таких ролей. Ти зараз активно знімаєшся і в кліпах, і в рекламі. Якщо говорити все-таки про кіно, чи подаєш свою кандидатуру на кастинги? І якби зараз були цікаві пропозиції, що, власне, мало би тебе зараз зацікавити? Чим би ти хотів зайнятися? Мене страшенно цікавлять українські історичні фільми. Тому що я розумію важливість. Їхню важливість в розвитку відновлення українства в Україні. Тому що дуже багато, наприклад, я в свій час, будучи дитиною, не дуже був зацікавлений українською історією. І багато чого я не знаю, багато чого я втратив. Я не хочу, щоб ми зараз на етапі розвитку України. Так? І з усіх сторін потрібно старатися це розвивати і старатися відновлювати, старатися в українцях будити Україну. Тому історичні фільми для мене першочергові. Якщо б багато було цікавих пропозицій, але не тільки пропозиції, я подавав свої кандидатури на такі фільми. В кінцевому результаті вони також починали губитися, тому що десь знаходилися ще не до кінця досвідчені режисери, оператори, актори. То ти не допускаєш зараз можливості бути задіяним в кіно, яке не відповідає твоїм вимогам. Чи розглядаєш такий варіант, аби вчитися разом з ким, набувати спільний досвід? 100%. Я не проти... Я люблю перевтілюватися. І от, наприклад, нещодавно у мене був ряд різних ролей. Наприклад, у мене була роль кіллера, пізніше у мене була роль принца. Це була одна реклама, кліп і ще одна реклама – це була первісна людина. І я переглядаю ці фотографії, переглядаю відеороботи, і мені подобається саме перевтілення. Тобто тут знаходиться таким. Я актор, я люблю перевтілюватися. Мені подобається працювати над роллю. Наприклад, я люблю серйозно ставитися до ролі. Я люблю жити, переживати, а не грати. Таким чином, я розумію, що ми створимо набагато швидше якісний продукт, який не будуть перелистувати, тому що це Україна. Який буде на рівні з світовими стрічками. Я зараз, наприклад, у мене раніше була роль охоронця в нічному клубі. Багато хто з тернополян знає, бачили мене там і дивувалися, чому я там працюю. На той момент це була моя перша проба переживання, набуття досвіду. Розумієте, коли ти заходиш на знімальний майданчик, і ти вже охоронець нічного клубу. Тобі не потрібно грати. І кожен охоронець нічного клубу, він бачить тобі охоронця нічного клубу. І кожен глядач розуміє, що він охоронець нічного клубу. Зараз, на даний момент, у мене нова роль, пов'язана з таксі, тому дуже багато мене можуть побачити водієм таксі. І я також розумію, я коли отримав цю роль, я думаю, що мені потрібно робити? Що мені потрібно робити? Як мені потрібно робити? І я згадую одну історію Роберта Де Ніро, коли він у фільмі «Таксист» працював таксистом. Я точно. Потрібно влаштуватися на таксі. Я влаштовуюся на таксі, і я набуваю того, чого би я не набув, читаючи книжки чи просто сидячи збоку. Оці години роботи, оце як сидить водій таксі, як він слухає всіх тих, хто знаходиться в нього в салоні. Не тільки слухає, але й запах, але й оця атмосфера, куди їхати, що робити. Розумієте? Підкрути
музику. Дай тепліше, дай холодніше. Це буде кліп чи реклама, чи ні, фільм? Ні, це буде повнометражний фільм. Цікаво. Коли? Коли? Більше інформації, давай раз заінтригував, хоча б ще кілька слів для... Я вже, в принципі, і так багато сказав, не можу сказати більше, тому що це є комерційною таємницею, але хочу сказати одне, що я готуюся з тими людьми, які так само ставляться до цього відповідально. І у них за плечима вже не один хороший, якісний фільм. І це буде по-справжньому хороша українська стрічка. Сашко, я тобі дякую за розмову, тобі бажаю успіху і легкого втілення всіх твоїх задумів. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в кадрі був Олександр Алексєєв. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».